Що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо нашу програму і продовжуємо не просто так. Уже Катюша приклеїла ось таке сердечко зі своїми побажаннями до нашого екрану. А таку ж можливість зараз матиме і наступна наша гостя, яка вже завітала до нашої студії. Це Тетяна Корочкіна, майстриня, яка приходить до нас майже кожного тижня. Ми її раді вітати в студії і показує нам майстер-класи, як можна своїми руками зробити подарунки. Сьогодні привіт, не виняток. Здравствуйте. Сьогодні ми будемо робити валентинку. У нас валентинка будет необычная, она у нас будет из дерева. Я покажу, что мы заранее подготовили. Я хочу сказать, это не валентинка, это валентинище. Валентинище такое основательное, монолитное, которое мы можем повешать, установить. То есть, заранее. Я, если честно, то думал, что мы потом будем еще снимать из всего. Что мы просто зараз там намотаем. Сейчас мы будем еще украшать ее. Угу. Заранее мы разрисовали те фигуры, которые нам необходимы, и забили в них гвоздики, и задекорировали их золотой бумагой. Получается, сейчас я покажу, как применять технику сухой кисти. Угу. Вот золотом. Золото! Да. Да, моя прелесть, давай сейчас скажи. Мы приклеим сердечко вовнутрь, дабы оттенить наше сердце. Угу. А вот, это немножко будет позднее. Так, значит, нам понадобится золотой акрил, кисть и крышка от банки, собственно говоря, либо любой картон. Нам нужно взять немного краски на сухую кисть обязательно. Угу. Вот. То есть она сухая, так? Да, и как бы растереть, втереть ее немного в кисть. Угу. Потом легкими касательными движениями. Легкими движениями рук. Рук. Штаны превращаются. Таким образом мы золотим. А тут основу тоже мы золотим. Да, мы золотим нашу основу. В некоторых местах. Нам это нужно... для таких сорок, как Савицкая, да? Вот она любит все золотое, чтобы было. Нам нужно оставить рельеф дерева, но при этом его немножко позолотить. Ты знаешь, Ютюнь, я не сорока, я просто женщина. Каждая женщина любит золото и бриллианты. Боже, лучшая друзья девушек – это бриллианты. Да-да. Танюша не даст соврать, да, Танюша? Конечно. Вот мы позолотили немножко нашу. Я так понимаю, мы не полностью все. Нет, мы слегка, чтобы при некоторых преломлениях света. Но нас играла. Да. Mm-hmm. Ух ты. Я хочу сказать, экономно. Mm-hmm. И вот так, собственно говоря, применяется техника сухой кисти. То есть вот по направлению света оно будет преломляться. Mm-hmm. Теперь нам нужно в середину нашего уже сердечко из гвоздей поместить наше сердце. Мы немножко нанесем силикона вовнутрь. Мне сдалось, что ты зараз будешь мордочку малювати. Очі є, так, основа для ротика теж. Носик. Так, є. И вот так прилепили. Вот так поместили. Ну, в принципе, благодаря гвоздикам оттуда никуда не денется, поэтому особо серьезного крепления для него не нужно применять. Не стоит делать, да? Да. Так, есть сердечко, есть уже, и, уже что-то вырисовывается. Да, и теперь начинает формировать, самое да, формировать наши буквы и наше сердце. Угу. За цим тепер треба вже спостерігати. Так, як ми це робимо? Спочатку зав'язуємо, я бачу, вузол. Я зав'яжу, да? Покажу нашим телезрителям. Вот, в нижню частину серця ми зав'язуємо нашу бичевку і починаємо в хаотичному порядку, як нам подобається. Хаотично – це я люблю. Да. А вот. Прикольно. Я думав, що буде якось тільки по контуру. По контуру это в окончании, то есть любая фигура делается для того, чтобы закрепить ее силуэт. Я понял. Вот. А сейчас у нас паутиночка. Да, паутиночку мы такую делаем. Чтобы запутать в паутине своего сердца. Конечно. Вот так у меня девчата, розумієте, роблять ось так. Просто запутають, плутають, оплутають. А що, Вітюню, з вами чоловіками по-іншому не можна. До речі, Тетяна, як в тебе взагалі, які в тебе відчуття від освідчення в коханні, тому що ти теж там була? Що як? Тому що ви так витанцьовували там просто яскравіше всіх. Я хочу сказати, взаємне щастя за героїв переповняють емоції, тому що, ну, як не порадуватися за людей, коли вони друг друга люблять. Але дійсно військова витримка була що у нашого героя, що у героїні. Так стійко витримала удар наша Женя,
нашего нібито продюсера, вона гарно від себе відвадила. Mm-hmm. Я вірна просто. Мені сподобалася ця фраза. Ну, достойно, достойно вона виступила. Ти знаєш, я б, мабуть, вже кричала: "Відійдіть від мене, приберіть свої А я думаю, я б, мабуть, вже кричала: "Добре, ага". Що не зробити, як хотіти? Нам, чоловіче, відійди. А Женечка так гарно, коли я її запитала після зйомок: "Женя, ну, а чому ти не стала, не вийшла, не якось не почала нервувати?" Що вона сказала? "Я просто гарно вихована. Угу. Я гарна дівчинка". Ні, ну та чому їй виходити? Знаєш, він до неї прийшов, вона буде виходити. Хай прийшов, та хай йде собі. Як так, на Женя вже... і зробив. Угу. Так, вже є дві літери, так. І ось так попробуємо ще останню. Точніше, серце літера поки що. Так, да, нам ще одну сталося. Угу. Тобто достатньо таки недовго. Я думаю, що основний процес – це все ж таки обрати основу і забити той гвоздик. Так, да, тому що їх потрібно забити ровненько. Не завжди виходить з першого разу. Тому вначале краще прорисувати. Вот, і вже основательно свого карандашного наброска, допустим, зробити забивку гвоздей, так сказати. А я хочу сказати, що можна цей подарок зробити парним. Він забиває гвозди, а вона потім декорує. Да. І от Витя якраз таки просив подарок з мужським значенням, так скажемо. Тобто це непосредственно те, що може зробити мужчина – забити гвоздики. Вот так. Хоть где-то стать мужчиной. Да, вот так. Пускай, если у кого-то есть такое желание, либо стремление как-то что-то доказать кому-то, то, конечно же, есть возможность поучаствовать в создании вот такого подарка. Но возможно, я смотрю, что практически уже готово. Девушка, посмотрев на такую валентинку, подумает, что мужчина действительно сможет забить гвоздь в доме. Хозяйство. Мне нравится твоя фраза. Подумать, что он действительно может сделать это. То есть на самом деле никак, понимаешь, не судьба. Ты знаешь, ведь если мужчина уже умеет держать в руках молоток, я думаю, это что ему хорошо. Да, уже за это почет. Все тогда уже хорошо, в руках молоток могу держать, все, жизнь удалась. Все, краешек мы завязываем, ненужные обрезаем. Наша валентинка готова. Ну, яка краса. Я думаю, зараз ми її ще покажемо нашим телеглядачам. Так. Да. Знаєш, я думаю, ти допоможеш Танюшці, потримаєш Валентинку, а вона за цей час напише побажання на нашому сердечку. Так. Дякуємо, до речі, Тетяні, за ці сердечка. Ну, так нас, ми її підпрягаємо, так? Я тільки з радістю. Ми пізніше обріжемо всі ненужні нам. Можемо поки що показати, так? Так, звісно. Так, ось так, можемо показати нашим телеглядачам, який варіант все ж таки вийшов. Ось такий подарунок, дорогі телеглядачі, достатньо таки симпатично. Мені в кадрі дуже подобається, бачите, переливи. Дійсно те, що казала Танюша, що переливи будуть. Класно. І хочу сказати, що все ж таки не спроста цей яскравий червоний. Тепер показуємо побажання. Як це мило. Так, і ми сьогодні. Я хотіла показати побажання, а ти зібрала мене сердечко, ось таке гарненьке побажання від нашої Танюші. Будьте любими. Да, отож, чіпляй тепер уже з іншого боку. Так, я думаю. Давай, Танюш. Аша, там, я думаю, буде симпатично, так. Ну що ж, Таня, ти тепер теж є на дошці пошани. О, є? Ми ними гордимося. Ми ними гордимося, так? Да? Ну що, дякуємо тобі за те, що завітала сьогодні до нашої студії. Так, дійсно, завжди раді бачити тебе. Ну і, звичайно ж, завжди раді показати телеглядачам таку варіант того, що можна зробити своїми руками. А в Тані це завжди виходить неймовірно. Дякуємо тобі. Нагадуємо, що в нас сьогодні в гостях була Тетяна Курочкіна, майстриня, яка до нас приходить уже, може, точно, з часом ми її візьмемо співведучою.